Посадка айви проводиться за тими ж самими правилами, як і інших плодових дерев. Ями копаються 50 на 50 або 60 на 60, якщо родючий ґрунт. Якщо ж ґрунт піщаний, а для айви це дуже важливо, який механічний склад ґрунту, оскільки це культура слабозимостійка і дуже вибаглива до ґрунтів, тому на піщаних ґрунтах краще робити ями метр на метр і заправляти їх родючою сумішшю. Якщо ми готуємо такі великі ями, це краще робити восени, навіть якщо посадка буде здійснюватися рано навесні, то за зиму ґрунт добре ущільнюється, яма осідає, і потім рано навесні швидко можна посадити це деревце, і дійсно комфортні будуть умови для розвитку рослини. На дно такої великої ями, як правило, кладемо шар глини сантиметрів 20 і її теж ущільнюємо. І потім заправляємо сумішшю родючого ґрунту, чернозему, і перемішуючи 7-8 кілограм перегною. Можна використовувати свіжий гній, але тоді тільки на дно ями, і потім шар ґрунту 20 сантиметрів. Коли можна здійснювати посадку айви? Якщо це жовтень, місяць, після викопки, можна посадити і на зиму деревця айви, але з таким розрахунком, щоб останній строк був не пізніше, ніж за 2 тижні до повного замерзання ґрунту. Але в нашій зоні краще це робити рано навесні до початку весняно-польових робіт. В принципі, айва добре приживається і в більш пізні строки, але тоді треба забезпечити достатню вологість ґрунту, комфортні умови, щоб нормально деревця вступали в вегетацію. Яма повинна бути такою, щоб коренева система розміщувалася рівномірно в ґрунті, щоб корені змогли швидко освоювати горизонти, щоб ґрунт не був ущільненим. На дно ми обов'язково кладемо перегній 6-7 кілограм на яму і перемішуючи з плодородним чорноземом. З верхнього ґрунту краще потім, щоб він попадав на корені. Ми будемо брати ґрунт, який був викопаний з нижчих горизонтів. Або, якщо земля неродюча, то краще завести чорнозем і вже в ями додати родючу суміш. Розміщуємо саджанець з таким розрахунком, щоб корені рівномірно розподілялися в ґрунті. Можемо, якщо це восени робиться, то корінці, якщо вони поламані, навіть поновити. Весною цього не потрібно робити, коли особливо такі тоненькі корінці, тому що коли саджанці зберігаються, то, як правило, з'являються вже молоденькі корінці, щоб їх не пошкодити. От. А тут ми можемо трошки їх поновити. Коренева система, якщо ґрунт не замерзший, вона росте і взимку. От. Чим раніше посаджені восени, тим краще. Це десь друга половина жовтня місяця. І зараз ми засипаємо, на коріння повинен попадати ґрунт з верхнього горизонту. Тому, коли ми викопуємо ями, краще відкладати з верхнього шару ґрунту в окрему сторону, а нижній шар в окрему. Місце щеплення в саду ми спрямовуємо в сторону ряда. А якщо на присадибній ділянці, то місце щеплення у нас спрямовується на південь. Місце щеплення на айві повинно бути на рівні з ґрунтом або навіть трошки вище, з таким розрахунком, що за зиму у нас ґрунт
ущільнюється, сідає. Краще не заглиблювати, щоб не переходила айва на власні корені. Щоб у нас зберігся ефект впливу підщепи на силу росту самого сорту. Ви бачите, що наступають холода, то краще місце щеплення загорнути землею, от, щоб зробити такий холмік навколо стовбурця, прикрити місце щеплення, оскільки айва, вона культура слабо зимостійка. От, і ще можна перегноєм замульчирувати зверху, щоб зимою вже було ці рослинці більш комфортні умови. Дуже часто буває така вітряна погода і ще не зовсім прижилися у нас рослинки, то краще на другий-третій день, коли вже добре і вода всмоктується в ямі, ми встановлюємо кілочок і рослинку прив'язуємо до цього кілочка вісімкою. Ну, перед цим краще обгорнути на зиму якимось матеріалом, агроволокном чи папером, який відштовхує воду. Ось таким чином. Айва – така культура, що вона добре приживлюється і в більш пізні строки садіння. Це може бути і квітень, і середина травня. Були у нас такі випадки. Нормально деревця приживлюється.